А мен хай сюдаем. Сашко, сюда, Сашко. Я, ты что, ты что, ему уже дышишь? А? Я ему спущаю. Мне спущаю. Да? Да, понял. Он все, он не стал. Он не, он все, он был. Говори, что было. Старца команды тоже. Так, это мне нельзя. Звідси мені ж треба. Каже, пані староста, розрішіть нашій молоді росу коси розпитати. Пані староста, розрішіть нашій молоді росу коси розпитати. Хай Бог благословить. Другий раз. Пані староста, розрішіть. Другий раз. Каже, другий раз. Другий раз. Хай Бог благословить. Третій раз. Хай Бог благословить. Не могу сказати. А хто зараз має? Хліб дає. Ви так довго турбувалися, може можна співати і тут горло пересобиште. Хліб не налейте, да я б співала. Не, ну дивіться, яка невеста, вони ще гроші за ним. Ну безцінно. Це правда. Це безцінно. Так, а що ж ми гроші? І так мамину зарплату забрали. Ой. Хай ця трошки теж. Скільки гроші? Ваня, все, а зимою тепер буде в босоножках ходити. От що ти? Ну серйозно. Гуля нема, нема де топити, де сидіти на печі, мали грітись. Ну тепер на роботу. Не піде в зам, не піде в зам, не а що, він босоножка. Літом піде, літом піде, на старому на комбайні те заробить. Жалко мені. Чого? Я сам себе. Ніша, це тепер нам розказати, скинуться оце на тобі на зимі. А що, на сапожки? Дуже не дуже нам я кажу. Надо ж ходити, я тобі посилу. А що, дайте хоч на пасочки. Чая п'яти. Не живо до вас. Серйозно, люди. Зроблю тобі. Ні. І хату трошки треба купити. Це ще йому треба дивитися, а я? Підйом. Не підйом. У нас жених може, у нас хрустальний, все, Саша, так, раз. Не розвали. Чого, у нас не для жених. Саме лучше, хай вони вже вдягають. Пригнали сюди, сказали, забирайте їх вже дому. Ну, і нема, ні, нема, нема. А наш у нас кулак піднімати, тоді одна, тоді друга. Присядь, Сварко, я хочу бачити. Буде видно. Він усе ти зараз не ж піднімати. Сісти всі там спіднімати. Сашко, ну підніми. Що є? Саша, не піднімай. Ну піднімай. Поможемо. То поможемо. Ну піднімемо зараз. Не дуже, так? До люстра. Ну, ми такі бачите, це не крепко. На пасхалку це може бути. Ні, ні, у нас все стабільно. Ми вже з Сашка ось трохи там пробуємо, щоб тоді невестки не було проблем. Це де? А що, поїздять? Ось там все. Де це? Де це? Де це? Де це? Де це?
Чого? Сідай, сідай, сідай. Хай сідай на подушку. На подушці, а ти ж не бачиш. На сторожку. Ой, іди на цей сторожку. Чи так не впадає? Хороша. Сто ламається, що ти чуєш? А можна хоч я хочу посидіти? А мене набрав. А це той, що не хоче жити? Піднімай, піднімай. А скільки в мене 16? А сюди на руки. А ти куди? Так, так, так. Старшу. Наш ти так підівався? Ти вже ж топили, що ти так підівався? Ти топили тут, ні. Це нахрія, коли ж ми стараємося. Пожалуйста, підійдіть наперед, щоб ми сфотографували. Ми ввечері не сфотографуємося. Да, да. Пожалуйста. Ліда, Надя, Люба, Боря, Ваня, Сережа, Віта. Сережа, йди сюди. Сідайте! Сідайте сюди! Міша! Валя! Алеша! Люда! Вставай! Вставай! Отак, вставай! Thank you.
Александр Анатольевич и Шевчук Наталья Ивановна. Урочисту реєстрацію шлюбу проводить секретар Грузької сільської ради народних депутатів Капелюшна Явдокія Яковлевна. Сьогодні у родині Корніцьких та Шевчук свято. Сьогодні беруть шлюб їхні діти Олександр та Наталія. Добрий ранок, гості дорогі! Хлібом, сіллю раді вас зустріти. І сьогоднішнє весільне свято з вами дружно раді розділити. І щирою радістю, і щедрою українською гостинністю ми раді вітати вас у нашому залі. Шановні молоді, сьогодні у вас радісний і щасливий день. Сьогодні ви вступаєте в шлюбний союз. Позаду залишаться літа юності, попереду нове незвідане сімейне життя. Виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник держави, дозвольте вас запитати, чи готові ви все життя йти нерозлучно, рука об руку, вірними одне одному, у великому і малому, у коханні, повазі і в сімейному обов'язку? Чи готові ви, Олександр, бути все життя вірним другом Наталі? Так. Чи готові ви, Наталя, бути все життя вірним другом Олександру? Так. За давнім українським звичаєм, матері, проводжаючи в далеку дорогу своїх дітей, завжди давали їм вишитий рушник. Ось і сьогодні вам, дорогі діти, ваші батьки приготували вам весільний рушник. Просимо матері вийти на сцену і розповісти своїм дітям рушник. Навіки друга мати. У народі кажуть, на рушник стати, навіки друга мати. Станьте, будь ласка, на весільний рушник щастя. Шановні наречені, для сьогоднішньої урочистості
Ви придбали собі шлюбні обручки. Ви самі собі їх обирали, як і одне одного. Прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої подружньої вірності і єдності. Обручіться ними. Носіть їх на згадку про сьогоднішній день. У них немає ні початку, ні кінця. У вашому коханні є початок, та нехай ніколи не буде кінця. А тепер станьте одне до одного лицем. Візьміться за руки, подивіться одне одному в очі. Бачите, яка гарна перед вами квітка. У вашій волі зробити так, щоб вона була такою ж гарною, прекрасною, як через 10, через 15 і через багато-багато років. А зараз я попрошу молодих підійти до столу і скріпити свій сімейний союз підписами. Саша, ти теж йди, Саша, йди. Так. Засвідчити вірність підпису наших молодих. України стверджується взаємний вияв волі громадян Корніцького Олександра Анатолійовича та Шевчук Наталії Іванівни на спільне сімейне життя. Стверджується взаємний вияв вашої волі носити спільне прізвище Корніцький. І нині ви подружжя, засновники сім'ї нової, продовжувачі роду свого. Ростіть гарних діток собі на радість, батькам і нашій країні. Документ вашої сім'ї, визнаної і законеною нашою державою. Де ти, буяри, замешкався? Все таке. Знаєш, так обзиває, страшно. І в другу сторону десь направляє. Пахай, пахай, зараз буде знати. Все? Все?
Благословенним хай буде цей день святий, дорогі наші молоді. Хай доля для вас буде ласкавою і привітною. Випийте ж на щастя і своїх сімейних келихів і привітайте одне одного, як подружжя. Молодий, як місяць, молода, як зірка. Обніміться, поцілуйтесь, щоб не було гірко. Гірко. Шановні молоді, вас сьогодні прийшли привітати рідні, друзі, запрошені. Та серед них найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Шановні батьки, за ваші добрі діла, за ваші чуйні серця, за те, що ви виросли таких хороших дітей, низький вам уклін. Підійдіть до своїх батьків, вклоніться їм низенько, за їх добро і ласку, за те, що вони виростили вас та сьогодні благословляють на спільне сімейне життя. Шановні гості та запрошені, утворилася нова сім'я, і всі ми хочемо знати, як вони будуть жити надалі. А зробимо ми нашими українськими звичаями. Піднімайте вгору. Хоч би не побилися, це горемо. Ой, диви, забула. А тепер підійдіть у зал і почастуйте своїх батьків. Thank you.
Наших молодих станцювати свій перший сімейний вальс. Thank you.
Вам не треба.
Белая, белая, белая вода.
вечер, белая, белая, белая вода. Свадьбу был ты моим, а теперь совсем чужой. Горько кричал, целовал вначале мне, обещал счастье без печали, но скрывал, что другую обнимал. Белая фата, хрустали свечи, белая фата, тот первый вечер, белая фата, кружилась голова. Белая фата, хрустали свечи, белая фата, тот первый вечер, белая, белая, белая фата. Yeah.
обнимаю. Все равно о тебе вспоминаю. Лучше меня прости. Прочь и вернись ко мне. Прости за то, что ушел другой. Прости за то, что ушла другим. А я нашел другую. Боль не люблю, но целую. А когда я ее обнимаю, все равно о тебе вспоминаю. Нашел другую. Ой, не люблю, но целую. От берега чаю теплоко. На палубе мы будем целоваться. Пусть пьяный вечер в небе соплывет. И хоть главное не случилось, потеплело все, скинь пальто. Длинноногие ходят девочки, сок малиновый жадно пьют. Губки алые, губки нежные, протрезветь никак не дают. Губки алые, губки нежные,
три свечи и так не дают. Ну что ж, красивая, поехали кататься. От берега чаю неплохо. На палубе мы будем целоваться. Пусть пьяный вечер в небе соплывет. Ну что ж, красивая, поехали кататься. Обещающий плакон. На палубе мы будем целоваться. Пусть пьяный вечер в небе заплывет. Не можна бити оттуда. Любимая, обручальная звезда, ты моя сумасшедшая. Я умер отсюда!
за твоими гонениями. Обниму и тебя сделаю. Закована, драгоценная ты, моя женщина, драгоценная ты, моя женщина. Ложки позабирайте разом з вилками. Це ж не серйозно. Камеру сюди, говорю, все. Оце не серйозно. Забираємо вилки, тому що так не треба. А що? Горько і ніхто не кричить. Правильно, товариш? Горька! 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 Горька!
Самый главный момент. Наташа, Наташа, камера снимает. Что ты рассказываешь? Все, Ваня, давай. Грилкой мы чуть не будем, потому что мы раскладываем. Жанна. Не надо. Не, ну засунуть тетя, ну як. Сразу куда, ну грилку не надо прерывать. Не, грилка не, потому что расплывается. А камера снимает. Не. Давай. Ой, не то, что расплывается, то, что до вас капает. Не, ну Вадим Петрович, да. Не, ну Вадим Петрович, так капает. Давай, давай, так вот так вот. А я что, а я? А я у меня всегда чешу. А у меня за ушко, если что. Давай, Ваша мать, а ну шевелите!
що Сережа плавав. Вона краще сказала. Ми спізнилися для а де ваша старша свака? Де ваша старша свака? Газу сніє. А де це той мій староста старший? Де це він? А ну де він? На перший, другий розчин та старости. Старший староста. Він Шевчуків. І ваш тоже? Ваш старший староста? А наш староста вже спати ліг, не дождався вас. Наш уже виспався. А ваша лише? Де ваш уже? У вас якесь дитське врегня лягає. Він що, ще молоко п'є, чи що? Він на нас на сось. Ваша на сось. На посоську. Бо наш уже пастушку все. Наш посоську, що тільки перейшов. Усе є, Сережа. Усе є. Сережа повинен. Віддя просить. Ах,
закашляли. Свахи вам ножниці треба? Треба, так? Букет відчіплюй, свахо! Букет! Букети! Ей, а картузи? Букет давай! Букет давай, знімай! Ну да! У тарелку клади! Пустку бери! Шляпу вдевай! Я ж тебе, сестрице, покриваю! Шляпу на голову! Щастя, здоров'я! Нехай накриті будуть. Поцілуйтеся, свахи. Поцілуйтеся, свахи, поцілуйтеся. І по чорці. Уперед поцілуйтеся. По чорці після. Поцілуйтеся. А моріч? Ще не зараз. За кожен раз. За кожен раз. А моріч? За кожен раз. Я знала, що це за кожен раз. Я вже не знала. Ще ж не все. Алло. Ще ні. Закрийте їх, хай там кишки сидять. Чего ты врач сказал? Что третий раз пойдет?
Цілуйтеся! О! Горить! Музика! Музика! Серйозно! Під'язуй, під'язуй, Сашко, під'язуй. То він же хустку складає. Хустку складає. Хай вона встане, ти підв'яжи. Нехай розніться. Все, все, все. Накладай нас на дружку. На дружку. Старша дружка сунься ближче. Тут виводите? Ну, да. Ну, да. Ну, да.
наша? Ну да. Ну что, ты не стабильный? Я поняла. Люба, на камеру сюда, а мы в камеру не ходим. Все нормально, да? Что такие дядьки? Дядьки, выпьешь мне старшую дружку. Что за такие? Выпьешь старшую дружку.